В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Разом зі мною Тетяна Миснікова. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На початку коротко про головне. Правоохоронці затримали підозрювану у хабарництві начальницю Миколаївського міського центру зайнятості. За квітень миколаївці отримали подвійні платіжки від керуючої компанії «70-й мікрорайон». Сьогодні 11-класники усіх загальноосвітніх шкіл міста та області завершили польові стрільби. Миколаївські правоохоронці затримали керівницю Миколаївського міського центру зайнятості Наталію Рябову. Її та директора Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитра Оборонька підозрюють у хабарництві. Поспілкуватися з директором обласного центру зайнятості не вдалося. О 10:56 ми зателефонували Дмитру Оборонько. Відповів, що не може розмовляти. Після слухавку не брав. На робочому місці директора не було. Добрий день. Доброго дня, дівчатко. А підкажіть, будь ласка, Дмитро Миколайович Оборонько зараз на місці? А зараз в нас обідня перерва. Угу. До часу. А він сьогодні на роботі? А як же ж. Тобто зараз Дмитро Миколайович поїхав на обід? Чи він знаходиться в... Так, я вам розказую. Переді мною Дмитрий Миколайович не відчитується, але зараз обідній період. Після обідньої перерви поспілкуватися з директором обласного центру зайнятості також не вдалося. А скажіть, будь ласка, вже обідня перерва закінчилась? Так. А де знаходиться там Дмитро Миколайович? На раді бабута, що тобі стається. А коли він повернеться, є інформація? Ні, може. Двері його кабінету запломбовані. 6 травня правоохоронці проводили тут обшуки. Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції Миколаївській області разом із співробітниками управління Служби безпеки України та військової прокуратури вчора були проведені обшуки у міському та обласному центрах зайнятості за підозрою у вимаганні від службових осіб, від своїх підлеглих, керівників філій та відділень у районах неправомірної вигоди за невтручання нестворення перешкод у професійній діяльності, нарахування щомісячної премії та інших. Наразі одна особа затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Збирається доказова база щодо причетності інших осіб, після чого буде вирішено питання про оголошення про підозру та також затримання в порядку статті 208. Правоохоронці затримали підозрювану директорку міського центру зайнятості Наталю Рябову. Речниця Нацполіції Олена Бережна говорить, підставою для обшуків було звернення від свідка. Прошено кримінальне провадження за частиною 3 статті 368, це прийняття пропозиції неправомірної вигоди від службових осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Що було знайдено за місцями обшуків? Ну, наразі вилучається документація і всі відомості, які складають склад злочину. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Ми намагатимемося і надалі зв'язатися з Дмитром Оборонком, аби дізнатись його позицію стосовно цієї справи. Наталія Рябова знаходиться у слідчому ізоляторі, зв'язку з нею немає. Протягом 72 годин з моменту затримання жінки мають обрати запобіжний захід. У Миколаївському апеляційному суді розглянули позов щодо перегляду справи, яку закрили 15 років тому. Ініціаторами стали учасники проєкту журналістських розслідувань «Вбивці, які не вбивали». Зараз сюжет. Цей матеріал готується до ефіру. Сьогодні під час планового засідання комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства депутати розглядали питання, які планують винести на розгляд сесії. Про полігон твердих побутових відходів не говорили.
Протягом 2 годин обговорювали програму поводження з безпритульними тваринами, галузь охорони здоров'я тощо. Про роботу полігону твердих побутових відходів сьогодні не йшлося. Хоча 6 травня під час виїзного засідання цієї комісії її голова Олексій Лепішев анонсував розгляд питання 7 травня. Тому що з'ясувалося, що хтось щось наплутав. Завтра буде розглядатися в повному обсязі. 3 групами депутатськими, 3 депутатськими комісіями. Нагадаємо, 6 травня під час виїзного засідання комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства на полігоні твердих побутових відходів депутати, керівництво комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» та департаменту житлово-комунального господарства вирішили винести на голосування низку питань щодо подальшої роботи полігону. Це пов'язане з подіями 1 травня, коли до поліції надійшло повідомлення про смерть 9-річної дитини на міському сміттєзвалищі. Головний інженер комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Гліб Власов говорить, що без Хаченки утворили на полігоні імпровізоване містечко, де живуть та збирають сміття з метою подальшої реалізації. Поруч із дорослими працюють і діти. Тепер представники міської влади вирішують, як закрити полігон від сторонніх людей. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївцям надійшли рахунки на сплату житлово-комунальних послуг за квітень 2019 року від керуючої компанії «70-й мікрорайон». В міському інформаційно-розрахунковому центрі, кажуть, платіжки є підробкою. Нигде нет лицевых счетов и нигде нет показаний, которые мы передавали. За электроэнергию, за газ, за воду. Показания не указаны нигде. Нигде нет лицевых счетов. Какие-то суммы непонятно, откуда они взялись. Я считаю, что это липовые счета. 6 травня мешканцям багатоквартирних будинків на 6-й Слобідській принесли рахунки на сплату послуг від компанії «70-й мікрорайон», діяльність якої люди пов'язують з депутатом міськради Олегом Солтисом. Бачив машину нашого депутата Олега Солтиса. Бачив машину нашого депутата Олега Солтиса. Буквально через півгодини в 2 під'їздах були рознесені ці платіжки. Хочу звернути вашу увагу, що вони навіть неякісно роздруковані на принтері. А так один в один. В нього розрахунок на те, щоб вони були ідентичні нашим основним платіжкам з Мірцу. Тобто через те, що тут написано дрібним шрифтом, отримувач ТОВ 70-й мікрорайон. Розрахунок на людей похилого віку. Тобто я це помітив, а якщо б дав своїй матері, то вона б взяла і заплатила. Розповідає, що компанія працює без юридичних на то підстав. Центральний один зробив офіційний запит до обленерго, хто ж офіційно постачає електроенергію в наші будинки. Вони повідомили, що центральний один постачає, а 70-й мікрорайон ще жодного договору з ними не вклав. Ніна Рагуліна мешкає на 6-й Слобідській 1. Платити компанії 70-й мікрорайон не збирається. Це створена компанія із воздуха. Це створена з повітря компанія. Створена вона депутатом міської ради Солтисом Олегом Петровичем. А документи оформлені спочатку на мертвого дідуся, потім на його онука, який також не дуже благополучний хлопець. І це співзасновник так званий. Йому 20 років. Всі будинки, які нібито обслуговує компанія 70-й мікрорайон, на балансі ЖЕКу «Центральний 1», каже Сергій Герасименко, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Центральний 1». Ці будинки знаходяться у нас на балансі. Ми їх обслуговуємо на підставі тристороннього договору. Одна сторона – ми виконавці послуг, друга сторона – замовник департамент ЖКГ. Третя сторона – власник будинків. На сьогодні це управління комунальної власності Миколаївської міськради. ЖЕК – це бандитське угрупування під назвою «Центральний 1», компанія «Поліпас», «Чайка» і компанія. Протягом багатьох років ЖЕК «Центральний 1» для будинків нічого не зробив. Ніколи. В кращому випадку – банка фарби і кілограм вапна. У нас на сьогодні всі документи оформлені в законному порядку. Крапка. Ні один документ у нас не протирічить діючому законодавству. Крапка. На відміну від «Центрального 1». На сьогодні договори на електропостачання, на роботу ліфтів до 1 травня, на вивіз ТПВ з 1 травня це йде з тарифу, на перевірку димоканалів. Всі договори мої, я їх проплачую, і є компанія 70-й мікрорайон, яка одягнула двірників, які після того, як мої приберуть, приходять там годинку, позиціонують себе як управляюча компанія для цих будинків. Керівництво «Центральний 1» занесло якийсь, напевно, хабар, вибачте, по-іншому назвати не можу. Заплатили, напевно, комусь, щоб департамент ЖКГ підписав незаконний договір на продовження цього.
Сергій Герасименко каже, обслуговуватимуть будинки щонайменше до жовтня 2019 року. Розповідає про численні звернення до правоохоронних органів. От Національної поліції України, центральний відділ. От, смотрите, повідомляю вам, що ваше звернення зареєстровано в журналі «Ти-ти-ти-ти-ти». Матеріалі відсутні, дані, які вказують на наявність кримінального правопорушення. Та неможливо зв'язку з цим зареєструвати відповідну інформацію до ЄРДР. Звернення до поліції направили також з міського інформаційного центру. Перше, що нас збентежило, що ми ще не друкували за квітень місяць. Детально розглянувши, ми побачили, що це фальсифікат, тобто підробка. У представленому рахунку відсутні основні критерії для сплати, для здійснення платежу абонентами, а саме особові рахунки, тобто номери договорів з підприємствами. Звертаю увагу, що наші рахунки, які друкує наше підприємство в обсязі 150 тисяч квитанцій, мають QR-код і єдиний особовий рахунок, тобто унікальну адресу квартири. На представлених рахунках, на жаль, такої інформації, чи на щастя, такої інформації немає, що підтверджує здогадки, що це підробка. Поліцією заява зареєстрована, коментуватимуть після того, як в єдиному реєстрі досудових розслідувань з'явиться кваліфікація справи. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на розі проспекту Центрального та вулиці Шосейної встановили комплекс автоматичної відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Тестовий комплекс фіксації порушень «Каскад» – це замкнена система, в складі якої є камера, радар, промисловий комп'ютер та сумісні компоненти, що дозволяють системі працювати в автоматичному режимі при будь-якій погоді, фіксуючи швидкість в діапазоні від 20 до 250 км на годину. Система розпізнає номерні знаки, причому розпізнає всі номерні знаки, які існують в Україні, а також за її межами. Крім того, система сама приймає рішення про те, що автомобіль перевищив встановлені обмеження. Причому вона відповідає вимогам державних стандартів, які були введені в дію в вересні прошлого року. А це означає, що вона має на своєму борту не один, скажімо так, вимір швидкості радар, а ще і вимірює швидкість по контрольному каналу, який, ця система подвійного вимірювання швидкості мінімізує шанси, пов'язані з опростуванням рішення, яке буде прийматися обладнанням. Дані з комплексу передаватимуться на автоматизовану систему обробки даних Міністерства внутрішніх справ України. Переглядають відео і приймають рішення, є порушення чи ні, інспектори Національної поліції. Техніка, вона має все-таки, хоча й дуже високі, але вірогідні характеристики. І тому все-таки людина, і відповідно до законодавства нашого, повинна прийняти остаточне рішення. Для того, щоб не було викривлень даних, які надаються з комплексу, всі інформаційні файли, які йдуть на центр обробки, вони підписуються електронним цифровим підписом. І от наш комплекс безпосередньо має висновок Держспецзв'язку про те, що дані з нашого комплексу не можуть бути спотворені. Від сьогодні система працюватиме в тестовому режимі, а за два тижні після повного підключення до центру обробки даних комплекс запрацює в штатному режимі. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді розглянули позов щодо перерозгляду справи, яку закрили 15 років тому. Ініціаторами стали учасники проєкту журналістських розслідувань «Вбивці, які не вбивали». Миколі Сливоцькому 38 років, з них 15 провів за ґратами. Засуджений Вознесенським районним судом до довічного ув'язнення за подвійне вбивство. Це рішення оскаржує в апеляційному суді. Добиваюся справедливого суду, щоб перерозглянули справу і виправдали, оскільки я не скоював, а сидіти просто за когось – ні.
Спочатку адвокат Олег Веремієнко спробував звернутися з проханням відводу суддів, але рішення не задовольнили. Під час слухання адвокат апелював до незаконності складу суддів та до порушення права на захист. Стаття, як ви бачите, два вбивства кримінується і розбійний напад, то однозначно цій особі повинен був наданий захисник. І секретар, і суддя районного суддя Голубуші повинен був набрати телефон і сказати: адвокат, приїдьте на суд. Ніхто не дзвонив, не викликав. Все. Із захистом не погодився прокурор Борис Телечкан. Я вважаю, що рішення суду Вознесенського міськрайонного належним чином мотивовано і ґрунтується на вимогу закону. А тому підстави для задоволення апеляційної скарги засудженого відсутні. Після наради суд постановив частково задовільнити апеляційну скаргу. Ухвалу Вознесенського міськрайонного суду Миколаївської області від 30 січня 2019 року про відмову у відкритті за заявою засудженого Сливоцького про перегляд вироку апеляційного суду Миколаївської області від 21 червня 2004 року за новими обставинами скасувати та призначити новий розгляд у суді першої інстанції. Ухвала апеляційного суду набирає законну силу з моменту її проголошення і оскарження в касаційному порядку не підлягає. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 11-класники усіх загальноосвітніх шкіл міста та області сьогодні завершили польові стрільби. На полігоні побували кореспонденти Суспільного. Учасниця зборів Анастасія Журик розповідає, раніше вже стріляла з пневматичної зброї. Сьогодні бойовий автомат в руки взяла вперше. Страшно і якось неймовірно. Вони допомагають зрозуміти, як тримати зброю в руках і як людям, які там в АТО, як вони себе почувають, коли нічого, ну як вуха закладає, нічого не чутно. Стріляли лежачи. Дистанція до цілі 100 метрів. Кожному по 11 патронів. Перші три постріли поодинокі, решта чергами. Для чого це потрібно? Щоб піднімати військово-патріотичне виховання молоді Миколаївської області, щоб вони мали якесь там представлення о військовій службі та не боялися йти до лав Збройних сил України. Не боїться йти до лав Збройних сил України, говорить Іван Іванов. Всім потрібно вміти держати автомат в руки, тому що, ну, наприклад, ось я ось поступаю, наприклад, у воєнну кафедру. Тобто мені це потрібно, мені це допоможе для майбутнього. Школярів привезли їх викладачі з дисципліни «Захист вітчизни». Ці збори – завершальний етап предмету. Хлопці і дівчата, незважаючи на такі погодні умови, вони позитивно відносяться. Їм, ну, для них це нове. Для них це нове. У нас у більшості шкіл ми бачили автомат лише на плакатах, на комп'ютері. Ну, інколи деякі школи ми розбирали його учбові. А стрільби – це для них нове. Вони з позитивом, з емоціями. І після, я дивлюсь, виходячи після практичних стрільб, у них безліч емоцій, навіть протягом всього шляху до своїх автобусів, вони розповідають, в кого що. Окрім самої вогневої підготовки, тут вивчають будову зброї та способи її чистки. Цьогоріч на триденних зборах, фінішом яких стали стрільби, побували понад 3 тисячі 11-класників. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора, побачимось.